Слово на виступ має народний депутат України Сергій Лабазюк. Доброго дня, дорогі журналісти, шановні наші українці. Сьогодні хочу підняти декілька тем, які напрацьовані мною під час зустрічі з виборцями по 188 округу Хмельниччина. Активно працюючи минулий тиждень, я почув багато запитань від своїх виборців, що ж буде з децентралізацією. Буде вона завершена в цьому році? Будуть повноцінно передані повноваження і можливості об'єднаним територіальним громадам чи ні? Адже люди сьогодні чують з телеекранів телевізорів про те, що влада намагається зупинити дану реформу і назад забрати повноваження, почати так звану централізацію, що є неприпустимим. Адже ми маємо станом на сьогодні велику кількість успішних прикладів, де громади, які отримали вже повноваження, в першу чергу взяли на себе відповідальність і почали ефективно працювати. Отож, водогони, вуличне освітлення, утеплення шкіл, дитячих садочків, які не робилися десятками років, сьогодні почали втілюватися в життя ці проекти. І це саме тому, що на місцях людям видніше, що потрібно першочергово робити. Отримуючи можливості по збору податків з ПДФО, так званої заробітна плата, вони навпаки стимулюють сьогодні розвиток в них на територіях, утворення нових робочих місць, навіть в період, коли відбувається карантин, і ми розуміємо, що зі сторони держави безпосередньо підтримки малий бізнес не отримав. Тому сьогодні політична партія «За майбутнє», група «За майбутнє» в Верховній Раді, ми наполягаємо і подаємо своїми пропозиції, правки до державного бюджету і безпосередньо до змін в законодавстві, щоб реформа децентралізації була обов'язково в цьому році продовжена і завершена. Адже ми будемо вперше обирати на місцевих виборах вже всіх об'єднаних територіальних громадах, депутатів, голів об'єднаних територіальних громад. Цей шлях дуже правильний і мудрий. Нам потрібно передати повноваження, дати можливість органам місцевого самоврядування приймати самим рішення за завтрашній їх день. Отже, на основі цього ми також сьогодні політичною партією «За майбутнє», нашою групою, подаємо правки до державного бюджету України на 2021 рік, де ми відстаємо, що були збережені субвенції на утеплення закладів комунальної власності, що були продовжені субвенції на підтримку освіти і медицини, субвенція на культуру, які ми бачимо станом на сьогодні пропали з документу державного бюджету на 2021 рік. Натомість з'явилися дивні, як на мене, програми «Фонд президента». Фонд президента буквально по кожній статті. І освіта, і медицина, і спорт. Це неприпустимо. Нам не потрібно, щоб десь зверху з Києва знову спускали гроші на низ по принципу «хто краще попросить» або, можливо, по принципу «де свої чи де чужі». Держава має зобов'язання перед місцевістю за те, що, збираючи податки на місцях, вони будуть ці податки раціонально розподіляти. Частина грошей залишається на місці в місцевих бюджетах, частина грошей буде розподілятися по принципу дійсно субвенції на стратегічно важливі галузі і напрямки, які будуть осваюватися, і таким чином ми зможемо відбудувати інфраструктуру на місцях. Отож, сьогодні, подаючи наші правки, ми вносимо чіткі пропозиції, напрацьовані спільно з виборцями, спільно з нашими експертними радами, консультуємося і радимося з депутатами-мажоритарниками, які чітко розуміють проблематику на територіях, тому що, на жаль, окремі наші колеги, депутати, які обрались по списках партій, видно, не розуміють, що на місцях також є люди, і люди очікують сьогодні чіткого розуміння і програми підтримки від людей. І хочу підняти одну надзвичайно болючу тему, яка сьогодні зацепила Хмельницьку область. Це тема закриття так званої реструктуризації локомотивного господарства нашу «Укрзалізницю». Вже з 2016 року активно йде мова про те, що будуть оптимізовувати локомотивні депо, і зараз саме якраз стало питання про те, що буде закрито депо в місті Хмельницькому, яке має назву «Гречани», де працює близько 500 людей, обслуговують напрямки Ярмолинці, Кам'янець-Подільський, Староконстантинів, і вони несуть надзвичайно важливу сьогодні роботу і місію для промисловості даної території, адже наскільки вони якісно і вчасно зроблять роботу свою, буде залежати, наскільки вчасно буде забезпечена логістика залізною дорогою і вивезена чи привезена продукція на наших промислових підприємствах Хмельниччини і нашу аграрну галузь, яка є якраз в Хмельницькій області одна з найбільших.
Тому неприпустимо сьогодні не почути, як і безпосередньо керівництво області, які також підтримують це, і місто сьогодні звернулося до керівництва «Укрзалізниці», і депутати обласної ради звернулися спільно, щоб була зупинена ця ситуація з закриттям, а навпаки переглянули, підтримали і допомогли. Адже це не тільки робочі місця, це не тільки сплата податків до бюджету області, що є дуже і дуже важливо, а це забезпечення всіх життєдіяльних артерій нашої області. Тому ми сьогодні звертаємося до міністра інфраструктури, до керівництва «Укрзалізниці» не допустити закриття депо «Гречани», а продовжити його роботу і навпаки приїхати, вислухати, почути, чим потрібно допомогти і сприяти розвитку економіки в нашій країні. Дякую. Дякую за інформацію. Брифінг завершений.